Вітам на канале «Подвійне дно» і дійсно маємо виняковий день. Поніваж окозуюся, що поляці зайшли значно далі. Вчешні приєнлі російські кліпи, а зараз поволі керуємося на захід до Франції. Порозмовляємо дійсно о певним французьким артисті з польськими коженнями, який юж зараз підбіє тамтішом сцени своїм новим твітом «Полак», на який між іншими гостіння знайшовся Палух. Лечий швидко плецак, пакуй конкуренції, харем зачин. ПЛК і Палух слышам в елегації Франція. Меттью Прусский, а властиві ПЛК, і запевнюю швіті, скончав жео, як оксива, вже є з того просто скрутим от Полак. Рапер уродився в 1997 року в Парижу, і не зростає з уваги на то малом формальність, то єднак відаць же є свіншим патріотом, ніж ніяден ставий обувател. Вказую на то, перед всім вели однєсінь і нав'язань, вислепляюсях в його творчості. Що тут уже мовить, ви старше спожить на окладка самої плити. Але до ній є ще врутіми, зараз принішмо ще трохи до кожені. Добре, може не аж до таких кожені, але так чи наші зараз відомо, що своєм пригоди з хіп-хопом зачав юж в послевувце. Так чи інакше, ПЛК має ж дощ дуже до швидчення в бранжі. В 2015 року награв своєм першим поважним епке під титулом «Peur de me tromper», що означає «Страх перед очікуванням», на який показав навіть незвий позіум. «J'ai loupé beaucoup de choses dans ton enfance, pense souvent à toi, quand la salle rentre en transe, tu sais». Очевидно, по зглядам жміння тяжко заскочити зараз когось чимсь з перед 3 років. Але епка застала дуже добре прийнята через слухачі і дозволяє на здобуття перших вірних фанів. Рок пізніше випустив своєм другом пліте під титулом «Дедон», чи «Вненше». Втеді уж впевні показав свої скілзи і об'яв далі керунок своєї творчості, чи же стать го на добрий траповий бенгер. Коленим, а тим самим юж бажі розбудованим альбумом єсть «Тенебру», альбом рочний. Знайдуємося на нім бажі розмаїтьоне кавалки. Зачинаємося от трапу за сладкими мотивами, а кончимося на амбітних номерах з приказом. Partout mes gars se mettent dans le dur, les politiques sont comparables à un gros tas d'ordures. On a du talent, un peu de chance dans les mains de l'or pur alors. На початку цього року запрезентував мікстейп у назві «Платінум», на якому остаточно виєбав якось зору на своїх номерів, як і кліпів просто в космос. Але рівняж з тим прийшли спори циферки на лісниках під кліпами і колени позже популярності рапера. Кліп в перші 2 дні згарнув аж 500 000 висвітлень, на обласному хілі маю 6 мільйонів. Трак под титулом «Не то само», то ні синего, як взрот в строне сухарше, хто же зажуцає йому подобенство його творчості до інних раперів. Зазначав в нім, же є виянковий і теж є на вищому пожьомі, ніж його конкуренція. Ну і, очевидно, не забрак ні однєчень до походзення артисти. Тут й ході ото вже ма замер зостать вже на дужей. Навіє о тим же рап то для нього спінашка і неща своєм торби подружнішом на щит, не запомінаємось о тим сконт поході. Ну і в кінці 5-го паждерніка 2018-го появилася його найновша плита по титулем «Полак». І в рамах промоції тієї плити поставить 2 теледиски. Перший то репрезент своєї особи з мощним натиском під біт. Tout le monde à bord, on s'entend plus. Ton avis, je te le mets dans le cul. Ton album, c'est de la merde. T'as aucun flow, t'as aucune plume. А другий трек є пошвенцьований пеньонзом. Неся в собі лужний вайб і оповіда о тим, як под...
ебать простяжовый самого за стати. На сам конец мусимы почекать на хліб з полухаем, который навет не жле влетел на бис. Odpalam szluga, lezę jakbym bit smarował klejem. Wyżej, wyżej, lepiej gadka na pizgana helem. Sprawdzasz numer ziomek, jakbyś dostał gruby przelew. PLK to jest właśnie przykład, kiedy ciężka praca i talent idą idealnie dobrze w parze. Twórca zaczął swoją karierę z niesamowitym tempem, regularnie produkując nowe materiały, które z biegiem czasu wchodziły na coraz wyższy poziom. Tak czy inaczej, jest to dość ciekawy przypadek, kiedy jesteś popularny w danym kraju i opierasz twórczość na swoim pochodzeniu, swoje drugie narodowości, a w swojej, tak jakby ojczyźnie, nie jesteś wcale popularny. Rusyk, gadający po polsku, pochodzący z Ukrainy, opowiada po polsku o francuskim raperze, który ma polskie pochodzenie. Popierdolę. Ale przynajmniej widać, że nikt mu nie pisze w komentarzach, że był z Francji. Dziękuję, że oglądaliście ten materiał. Podzielcie się w komentarzach, czy słyszeliście o nim wcześniej i czy w ogóle słuchacie francuskiego rapu. Zapraszam na свой Instagram, фанпаж на Фейсбуку, а также спрадить попшедне отинки на этом канале, которые знайдуемся тут, а где на экране. До забачення вкрутце!